на сьогоднішній день залишається актуальним і важливим – це допомога нашим військовим, які на сході боронять наші кордони, тому що є кожного дня поранені, є кожного дня загиблі хлопці, на превеликий жаль. І вже, ну, якщо говорити з 14-го року, то вже четверте літо в нас в країні отакі події, які змушують людей, воювати і захищати свою землю. Тому, перш за все, я хочу подякувати тим людям, які долучаються, і все-таки закликати їх все-таки долучатися і не зупинятись, тому що ситуація залишається стабільно складною, і в нас, на жаль, продовжується війна. От. І не можна бути байдужим, бо тільки разом ми зможемо подолати того ворога, який в нас який прийшов на нашу землю, і все-таки я вірю в те, що ми обов'язково переможемо. Хай Бог береже тих хлопців і дівчата, які нас захищають. І, звичайно, що якщо нічого не робити, то змін не буде. Хто сказав, що сьогодні ця Росія, вони були з великим досвідом роботи, всі закінчили вищі учебні заклади марксизму, ленінізму, вони всі сьогодні роз'їхалися по всьому світі, вони устраювалися в адміністративні должності, скрізь во владі. Хто сказав, що сьогодні вони повинні керувати світом і сьогодні таку жорстокість робити на сході України? І так забрати сьогодні цей Крим. Сім'я – це маленьке государство. І це значить, що сьогодні з цими зеленими чоловічками під дулом автомата виписали ці паспорта і прийшли, сказали: чоловіче, полюби другу жінку, діти, полюбіть чужу маму. Це ж сьогодні і зміна родини, це нарушений консиліум, це нарушений закон, це дезертир, це розстріл взагалі. Скажіть, будь ласка, хто це таким шахрайським методом, зарані, організованою преступністю властителів банди, зробили шахрайським методом такий закон, що можна так забрати цей Крим? Так же само сьогодні, за що наші діти страждають? Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.